Вітаю, це програма «Точка зору». І сьогодні її в нашій студії висловлює Олексій Курцев, голова благодійної організації «Український благодійний альянс». Рада вітати вас, пане Олексію, в нашій студії. Вітаю. Знаю, що організація створена, в принципі, не так давно, кілька років, якщо не помиляюсь, десь у 19-му році, що спонукало на її створення. Непроста економічна ситуація, яка ми бачимо, останнім часом лише загострюється. Якось, так у нас все більше людей опиняється за межою бідності. Що саме вас спонукало взятися за благодійність, взятися за вирішення проблем людей нужденних? Ви знаєте, дуже багато років я особисто з командою займаюся тим, що працюю з громадянським суспільством. І дуже багато громадських організацій, волонтерських організацій, благодійних організацій зверталися до нашої команди, до мене, з тим, щоб ми вирішували певні там питання. Да? Це дуже багато було різноманітних і акцій, і заходів, і благодійних заходів. Ми допомагали і нашим солдатам в АТО, ми допомагали і сім'ям загиблих, стареньким людям і так далі. І ми зрозуміли, що нам потрібно це зробити більш професійно, більш якісно. Ми зареєстрували благодійну організацію «Український благодійний альянс». Тобто, що це таке? Це, можна сказати, майданчик, який об'єднує навколо себе оті от всі організації, які так чи інакше займаються вирішенням певних проблем своїх власних. Але, ви знаєте, 2020 рік, він був таким переламним в плані того, що по всім показникам і ЮНІСЕФ робили там соціологічні дослідження і так далі, у нас кожен другий громадянин знаходився за межею бідності. Тобто людей настільки багато стало через зростання і комунальних послуг, і товарів різної там першої необхідності, та і ліків, і так далі, і тому подібне. Ми об'єдналися і почали, заснували такий рух боротьби з бідністю. Тобто ми допомагаємо стареньким, ми допомагаємо багатодітним сім'ям, ми допомагаємо дітям, які опинилися в кризових сім'ях, знаходяться. Та? Ми допомагаємо молоді, студентській молоді, активній молоді. У нас на базі нашого Українського благодійного альянсу відкрит волонтерський центр, молодіжний центр. Ми допомагаємо стареньким речами, там, взуттям, продуктами харчування, засобами особистої гігієни. Тобто у нас така багатопрофільна організація, дуже багато напрямків, які ми реалізовуємо. І от вже скільки років ми працюємо в цих напрямках. Якщо от звертати увагу на назву «Альянс», ви пояснили, що це згуртувалися волонтери, багато так. Ініціатив якихось згуртувалися разом, а разом вирішувати проблеми легше. Щодо «Український», йдеться про національний рівень чи про Харківщину винятково? Дивіться, рівень національний, але основний акцент, так як у нас головний офіс знаходиться в місті Харкові, у нас йде Харківський регіон. Але ми є операторами допомоги, є такий благодійний майданчик «Добро.ua», там дуже багато благодійних організацій виставляють свої заявки на вирішення тих чи інших питань, допомагаючи тим чи іншим людям, там, дітям, вирішуються екологічні якісь питання і так далі, тому подібне. Тобто, як це працює? До нас звертаються люди. Вони можуть звертатися з різних регіонів, надсилають нам на емейл документи. Ми перевіряємо цих людей, чи дійсно вони потребують допомоги. Потім ми готуємо заявку, всі необхідні документи. Якщо це товари, то ми запрошуємо у постачальників товарів рахунок, вони виставляють, завантажуємо це все на майданчик Добро.ua і чекаємо, поки відбувається збір там грошей для того, щоб ми змогли якісно реалізувати і допомогти кожному, хто звертався до нас по конкретній заявці. Також ми працюємо, якщо ми от зараз у нас є такий дуже потужний проєкт, є благодійна організація «Їжа життя» в місті Харкові, «Food for Life» англійською, вони готують благодійні обіди. Зараз 1200 людей нужденних
Ця організація входить в Український благодійний альянс, тобто вони отримують допомогу в комплексі. Це старенькі люди, це сім'ї, які опинилися в кризовій ситуації. Тобто ми двічі на тиждень готуємо обіди і роздаємо в різних локаціях міста Харкова. Було 5 локацій, зараз їх 3, ми там об'єднали їх. Ну, приблизно десь там 150 людей в середньому десь приходить кожного разу до нас на локацію і отримують обіди. Перша, друга страва, печиво, чай, цукор, булочко, булочка, тобто комплексний такий обід. Цукерки, да, обов'язково солодке. От комплексний такий обід, люди дуже задоволені, дуже смачно. У нас є окрема кухня, у нас є повар, який це готує. Тобто все професійно, якісно, з урахуванням всіх санітарних умов. Потужності умови. У нас воно все фасується, тобто в окремі одноразові стаканчики. Роздається на локації всі в перчатках гумових, да, всі в масках. Якщо до нас нужденні звертаються, і ми їм видаємо маски, санітайзери, дистанція. Тобто все це присутньо у нас на локаціях. Тобто ця видача організовано професійно. Є багато інших організацій, які так само займаються, роздають обіди, але вони роздають там з тари певної, в тарілки насипають. Тобто, ну, ми вважаємо, в сучасних реаліях це не, ну, неправильно. Чиїм коштом відбувається закупка? Взагалі організація – це ж сплата тих самих потужностей, електроресурсів. Я не знаю, люди у вас працюють, які ви говорите, кухарі, там, роздають. Ну, це, напевно, волонтери, це на безоплатній так. основі, то ентузіасти. Але все інше коштує великих грошей. Дивіться, якщо ми говоримо про благодійну організацію Food for Life, їжа для життя в місті Харкові, її засновник – це його приміщення, це його кухня. Тобто ми в цьому приміщенні, ну, допомагаємо, готуємо все. Волонтери, звичайно, і повара, і водій. У нас транспорт є спеціально під цей проєкт. Знову ж таки, він засновника фонду. Тому, в принципі, інші пожертви ми приймаємо як в натуральній формі. Тобто до нас там сім'ями приїжджають, побачили десь наш шатер такий, не намет навіть, а шатер такий ярмарочний, він великий для видачі. Люди в Інстаграм, в соціальних мережах бачать, що є така організація, чим ми займаємося. Телефонують нам, кажуть, от ми там перерахували гроші на рахунок вам, чи можна ми з сім'єю, з родиною, з маленькою дитиною приїдемо і дитині покажемо, що от яке життя, як воно є. От, щоб і дитина навчилася чомусь. І от приїжджають до нас, інші приходять з пакетами, з продуктами, поруч є супермаркети, вони купили, прийшли, допомогли в роздачі. І, ну, це якщо ми говоримо про проєкт «Благодійні обіди». От, в рамках цього проєкту ми так само даємо людям можливість і отримати від нас речі. Та? Там одяг, взуття. Причому дуже багато у нас нового взуття. Ми співпрацюємо з організаціями, з бізнесом, з приватним, які не продали там щось, воно у них давно лежить, але воно якісне, нове, все, і вони готові нам віддати. Ми забираємо і потім роздаємо нужденним. Це і піджаки, і курточки, і шапки. Дуже багато. Є такий центр інтеграції Безхатченків, він знаходиться на вулиці Миру, на ХТЗ. Ми так само і туди і речі передаємо, і обіди завозимо, але централізовано, це не на вулиці, це там, коли вони вже пройшли і медичний огляд, санітарну обробку. І от вони там знаходяться, і ми обережно все всім роздаємо. Аудиторія нужденних у нас визначено, це люди, які стоять в соціальних службах. Да? От, наприклад, у нас офіс знаходиться в Київському районі міста Харкова, і є такий центр соціального захисту людей, обслуговування на дому, і от ми з ними почали співпрацювати. Тобто перші 100 людей пішли якраз з цього центру, а потім
більше, більше і більше почало працювати сарафанне радіо, і людей все більше і більше почало. Не обмежуєте всім, надаєте допомогу. Не вистачає, скажу відверто. От, да, у нас буває таке, що на видачі там 5-10 порцій не вистачає. Чому так відбувається? Тому що, ну, по-перше, приходять нові люди, які реєструються. У нас от до 10 навіть людей кожна видача – це плюс ще нові підопічні наші. На жаль, от така от історія. Кількість підопічних зростає, але чи так зростає так само кількість людей, бажаючих допомогти? Ось ви сказали, що є і родинами, і бізнес приходить, і готовий. Наскільки у нас багато таких людей, готових ділитися, хто чим, там, не повірити, ресурсами, енергією, багато. Власними силами? Не повірити, дуже багато людей. Іноді просто людей не знають, де застосувати свої, цю потребу, зробити добро. Ми здивовані, дуже багато молодих людей, які допомагають. От у нас була акція з однією з торгових мереж міста Харкова, які, ну, супермаркет, звичайно, да, мережа. От, і ми там перед Новим роком робили акцію протягом 3 днів. Тобто дуже багато волонтерів було, десь приблизно в 3 зміни вони працювали, до 50 людей всього було. І ми роздавали такі от роздавашки, афіші людям з тим, щоб вони долучилися до акції, купували перед Новим роком собі продукти, да, на святковий стіл і допомогли людям так само організувати святкові благодійні обіди перед Новим роком. І ми зібрали 350 кілограмів. Ну, це немало, це десь там на 2,5-3 місяці, в принципі, продуктів, які вистачило на приготування благодійних обідів. Звичайно, там не все, ми те, що не можна, скажімо так, покласти на склад, і термін придатності дозволяє там зберігатися довго. Да, там м'ясо там, і так далі, ми окремо покупаємо. Отак, в двох словах. А де можуть дізнатися? Платформа якась, сайти, де можуть дізнатися? От і нас зараз подивилися люди і хочуть долучитися, хочуть допомогти. Де можуть більше дізнатися? В інтернеті пишуть в Гуглі «Їжа для життя у місті Харкові», «Food for Life», і воно видає сайт, тобто дуже легко можна знайти. От у нас. Але ви зазначили на початку нашої розмови, що не тільки нужденним, стареньким допомагаєте, а також і родинам там, або дітям, які у кризових умовах опинилися. Що це за проєкти, що це за кризові умови, за яким визначенням визначаєтесь, кому, де саме зараз потрібна ваша допомога? Дивіться, ну, ми співпрацюємо з благодійними організаціями, є така благодійна організація «Донка Лабері Україна». От, у них працюють психологи якраз з дітьми, яких вилучили з кризових сімей. Що таке кризові сім'ї? Там, де батьки або один з батьків, алкоголіки, наркомани, ведуть такий антисоціальний образ життя. Не виконують цих батьківських обов'язків. Не виконують батьківських обов'язків. Дітей вилучають з таких сімей, їх розміщують в лікарні. Там, може, до 9 місяців вони можуть знаходитися, ці діти. Потім їх або всиновлюють якась сім'я, або їх розподіляють по дитячих будинках, там, інтернатах і так далі, тому подібне. От з таким дітям, наприклад, на День Святого Миколая ми збирали подарунки. Об'єдналися всі, дуже багато людей. Ну, все ж таки, перед святами всі хочуть якось і собі зробити подарунок, і допомогти ближньому, особливо, якщо це стосується дітей, особливо таких дітей. І от діти писали листа Святому Миколаю. Хтось просив, дуже багато просили мобільний телефон. Так, мобільний телефон дешевий, там, ну, десь приблизно 2,5 тисячі гривень. Дуже багато з наших меценатів і друзів, до кого ми зверталися, вони поки що не розуміли, навіщо дитині, ну як, ну дитина там, підлітки, да, від там, 12 років, мобільний телефон. Ми пояснювали, повірте, це цілий світ в одному, в такому маленькому місті, особливо для таких дітей. Там і навчання, і ігри. Тобто, для, особливо для таких дітей, де є певні там психологічні труднощі в розвитку в сім'ї, звичайно, це певна така радощ. Причому вони самі писали ці листи, ми їх направляли, казали, що от є от приблизно така сума, на яку ви можете розраховувати. Більш там малеча
просила іграшки, там великий плюшовий мішка, там трансформери, там машинки на радіокеруванні. Та? От. Я хочу сказати, дуже швидко ми там і тижня не пройшло, зібрали 20 дітей було, от зібрали подарунки для всіх. Дуже швидко. Дитячі мрії здійснилися. Здійснилися, вони не повірили цьому. Питання, ще тут була така проблема, що якраз вони знаходилися в лікарні номер 27, а потім за декілька днів до заходу їх розформували по різних локаціях, по сім'ях, по інтернатах, дитячих будинках. І нам довелося, звичайно, трошки покататися. Але ці очі, які сказали, ми не віримо, дійсно мрії збуваються, здійснилися. Ми не думали, що листа написали, і от Святий Миколай через помічників передав такі подарунки. Бачите, говорите, що задаються таким запитанням потенційні благодійники, мовляв, навіщо в якості подарунка саме там мобільний телефон, про смартфони, напевно, йдеться. Смартфони. Зараз ми бачимо, у нас на державному рівні, у нас там президент заявив, що видасть пенсіонерам смартфони. Багато хто також задається питання, чи потрібно, іноді самі пенсіонери до цього ставляться скептично, мовляв, чогось іншого їм би хотілося або необхідно, життєво необхідно. Ви багато в рамках своєї благодійної діяльності, зокрема про ці благодійні обіди, спілкуєтеся саме з людьми похилого віку. Сьогодні це саме те, що їм потрібно, там смартфони, чи, можливо, держава іншим якимсь чином мала б їм допомогти? Більшість наших підопічних пенсіонерів мають мобільні телефони, не смартфони, звичайні кнопочні телефони. Ми їм розсилаємо смс-повідомлення, і вони приходять на точку видачі. Це більшість. Є, звичайно, 10%, які не мають. Є стаціонарні телефони, є ті, які взагалі не мають навіть стаціонарних телефонів, тому що вони не можуть платити. Вони обирають. У них пенсія 2600 гривень. І ця людина обирає, чи заплатити комуналку, чи купити поїсти, чи купити собі ліки. От і вся історія. Тому вони навіть телефони відключають і не мають стаціонарних телефонів. З смартфонами дуже маленька кількість у нас людей, і вони з ними впоратися не можуть. Це треба, якщо роздаються смартфони, проводити якесь навчання елементарне, тому що більшість наших людей, вони самотні. І самим розібратися вони не зможуть. Я кажу про наших підопічних, я не кажу про більшість, да, пенсіонерів. Тому це таке питання, яке, я думаю, що треба вирішувати в комплексі. Ініціатива правильна, мабуть, гарна, але не продумана до кінця. Ось так от, напевно, точково якось силами волонтерів в цілому проблеми вирішити, ну, дуже складно, якщо не сказати неможливо. Чи маєте якісь власні уявлення, проекти, пропозиції? Свого часу там балотувалися, намагалися там війти до складу місцевої ради. Тобто такий шлях політика. Я думаю, ці амбіції ви не залишили. Чи маєте уявлення, як на національному рівні системно вирішувати цю проблему, аби люди не простоювали, там, маючи там величезний стаж, де навіть не маючи стаж, люди не залишалися в таких умовах сам на сам, що бо потребували елементарного обіду і не могли забезпечити самі себе? Все вірно. Я продовжую громадсько-політичний рух в цьому напрямку. Я зі своєї сторони докладаю всіх зусиль для того, щоб максимально, якраз в юридичній площині, привернути увагу громадськості, політиків, взагалі всіх до проблем бідності. Тобто рух боротьби з бідністю – це якраз рух, який має показати, що у нас є от такі от проблеми. І коли до нас приїжджають різні друзі, партнери, волонтери, там, це різні організації, IT-компанії, спортивні команди і так далі, своїми колективами, вони вражені тим, що відбувається на локаціях, на видачі, наприклад, тих же ж благодійних обідів. Вони ніколи не думали, що підопічні можуть дратися, ну, в черзі для того, щоб битися там за обід. Битися за обід, да, ну, жах. А такий от, якщо портрет такої людини, хто сьогодні переважно от потребує такої допомоги? Це самотні пенсіонери. Самотні пенсіонери. Люди, які мають стаж роботи якийсь. Стаж роботи. Люди, які відпрацювали все життя. От є у нас там бабуся, вона просто плаче на локації, каже, я попрацювала машиністкою все життя, і ніколи не думала, що у мене буде така маленька пенсія,
і мені доведеться приходити до вас і просити ці обіди. Для мене це непристойно, але я не можу нічого зробити, тому що я економлю трошки грошей і можу під якесь свято собі щось купити, дозволити там елементарна пачка навіть масла. От як казали, там давали інтерв'ю, нещодавно приїжджали і ваші журналісти до нас на локацію. Дякую вам. От. Я хочу додати ще, що ми підписали, наприклад, меморандум про співпрацю з нашою обласною фіскальною службою. Тобто там є законодавча ініціатива. Тобто, якщо ми готуємо з нашої сторони законопроекти, да, або вносимо правки і так далі, тобто у нас є вже попередня домовленість, що ми можемо ці всі речі лобіювати у Верховній Раді. В принципі, головне, щоб була команда, яка могла це зробити, тому що це дуже такий великий об'єм роботи, потрібні і юристи, які це підготують, ну і так далі. Ми в цьому напрямку, я скажу відверто, працюємо. До нас також звертаються наші підопічні, пенсіонери з банальними питаннями, тече дах, там, в під'їзді ремонт зробити, ще там і так далі, тому подібне. Ми звертаємося до депутатського корпусу. Так як я є членом команди «Блок Світличної Разом», звичайно, я користуюсь можливостями і звертатися до наших депутатів там, і міської ради, готувати звернення і так само вирішувати питання людей. Це дуже важливо. Але це не політичний проєкт. Я одразу скажу, що він не може бути політичний. Це іде від чистого серця. Тут дуже багато волонтерів задіяно в цьому проєкті. І ми використовуємо всі доступні методи для того, щоб допомогти нашим людям, співгромадянам, нашим сусідам, які проживають от поруч з нами. І цей рух боротьби з бідністю, ми хочемо привернути увагу всіх наших харків'ян і взагалі всіх, хто дивляться нас зараз, для того, щоб, можливо, є сусід, і він бачить там бабуся, дідусь, сидять там біля під'їзду на лавочці і так далі. І елементарно купив собі продукти харчування там на тиждень і щось дай, передай таким нужденним, які там проживають поруч в квартирі там, або в цьому будинку. Це дуже важливо, тому що нам в цій ситуації, в якій знаходиться країна, як ніколи потрібно об'єднуватися і вирішувати оці всі проблеми. Але і, напевно, не забувати, на чия це відповідальність забезпечення там наших людей гідного, достойного рівня життя, адже часто так буває, що волонтери беруть на себе певні проблеми, а чиновники розслаблюються, мовляв, проблема ж вирішена і не треба там якось щось хвилюватися. Знаю, що багато ви співпрацюєте з молоддю, з вишами, вищими навчальними закладами. І, напевно, це також робота на перспективу, якщо сьогоднішні там якісь там політики, ну так склалося життя, що не забезпечують нашим людям гідного рівня життя, ну щось, можливо, зі свідомістю не так, щось не розуміють, не співчувають, то, можливо, ось у нас зараз, ви говорите, дуже активно долучається молодь, і, можливо, це завтрашні там чиновники, політики, урядовці, і вони вже з іншою свідомістю і сформують цей світ, нашу там політику життя такою, що будуть враховувати інтереси людей, які живуть поруч і опинилися в складних умовах. Звичайно, чиновників ми тримаємо в тонусі. Те, що ми робимо, це не означає, що ми підміняємо функції держави. Ні, навпаки, ми показуємо, що, друзі, от бачите, ми це робимо, це ж ваша функція, і ви повинні тут включатися так само, активніше включатися, а не скидати на нас ці проблеми. І коли ви правильно кажете, ми коли збираємося з молоддю, я з чого починаю, що подивіться на тих підопічних. Тобто наша організація є базою практики для студентів. Ну, от, наприклад, у нас студенти економічного університету, міжнародні економічні відносини, журналісти, вони проходять практику, тобто теорія в університеті, у нас практика. Вони вчаться писати грантові заявки, да, документообіг, там, писати статті, звернення і так далі і тому подібне. Вони виїжджають з нами на локації, спілкуються з підопічними. І головне, що я кажу, що, друзі, ви повинні стати професіоналами, ви повинні вкладати в себе. У вас є от, там, 5, там, 6 років, хто скільки навчається, для того, щоб потім не було так, щоб ми, я особисто не хочу так само стояти в черзі за такими благодійними обідами. Ми зараз робимо так, щоб якраз оцю проблему підсвітити, щоб мінімізувати бідність в нашій країні,
А ви навчалися для того, щоб на дистанції зробити наше життя краще. Ви ж не хочете потрапити, не дай Боже, на стіл до хірурга, який не ходив навчатися і не мав практики. Тому ми з вами сьогодні відпрацьовуємо ці всі речі, ви бачите, як воно працює, і вони практично не вигадують там нічого для того, щоб написати курсову або дипломну роботу. Вони беруть реальні проекти, реальні речі, описують, працюють в цьому напрямку, і вони дуже задоволені. І, звичайно, я хотів би, щоб таких баз практики взагалі було більше. У нас є домовленості з багатьма вищими навчальними закладами, підписані меморандами. І от Академія дизайну і мистецтв, наприклад, там так само є група студентів, яка є ціла спеціальність, яка готова долучитися і от навчатися на реальних якихось речах. І так само допомагати нам підсвічувати нашу діяльність, допомагати руху в боротьбі бідності, щоб про нього знали всі, і всі хотіли якось допомогти. Долучилися, головне не бути байдужим. Ми дуже дякую вам за вашу небайдужість, за ваші ініціативи, за сьогоднішню таку змістовну розмову. Хочу подякувати і нашим глядачам за увагу, нагадати, що це була точка зору Олексія Курцева, голови благодійної організації «Український благодійний альянс». Дуже дякую за увагу і не будьте байдужими. На все добре.